Понад 170 українських компаній та 72 хорватських підприємства зустрілися у торгово-промисловій палаті України 21 листопада на бізнес-форумі. Захід став масштабним продовженням українсько-хорватського форуму, що відбувся у травні цього року у Спліті. Форум відкрили прем'єр-міністри обох країн Володимир Гройсман та Андрій Пленкович. Україна розвивається. Україна проходить свій шлях реформ. І я думаю, що саме хорватам відомо, наскільки складний шлях потрібно сьогодні пройти Україні. Ми беремо на себе зобов'язання, що на рівні двох держав ми створимо якісні механізми взаємодії, які дадуть можливість вам вільно, безпечно інвестувати, вільно, безпечно займатися бізнесом. Я дуже сильно підтримую можливу співпрацю між нашими бізнесами і очікую збільшення у кількості проєктів у наступні роки. Хорватія, як партнер України, готова будувати економічні відносини в різних сферах. Основні бізнес-інтереси обох країн визначилися під час переговорів у форматі B2B. Серед них – постачання продуктів харчування та вин, туризм та кооперація у галузі суднобудування. Приехали поделиться опытом и подтолкнуть такие же фирмы с Хорватии и с Украины, которые могут найти друг друга и работать гораздо продуктивнее. Мы надеемся и верим в то, что этот бизнес-форум принесет нам возможность двигаться вперед, двигаться уверенно, находить новые связи, новых партнеров по бизнесу и ощущать поддержку своей страны. Хорватия имеет большой шанс для Украины стать таким своеобразным хабом с оборотами продвижения наших интересов в экономической сфере не только на юге и не только в центре, а в целом на континенте Европейского Союза. Учасники форуму переконують, візит хорватської делегації дав серйозний поштовх розвитку українсько-хорватських ділових відносин. Припускають, можливо, вже незабаром українські та хорватські підприємства разом братимуть участь у тендерах в Європі та світі.